Кольорова гамма шкіри флотар. Ця шкіра має поверхню таку зернисту. Бачите, такий малюнок. Вона стійка, не царапається, вона м'якенька доволі таки. Дуже гарна. І так, синій, чорний, темно-коричневий, світло такий блакитний, білий, зелений, сірий, рожевий та бежевий. Бачите, ось така відмінність. Так, це у нас коньячний, червоний, марсала та жовтий.